Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про «Дніпропоп Андеграунд» – благодійний фестиваль електронної музики у Дніпрі. В гостях нашої студії – заступник голови фонду сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді Олексій Венжега. Доброго дня. Та співзасновник лейблу «Дніпропоп» Євген Гончаров. Доброго дня. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, хто ж виступає організатором та ініціатором цього благодійного фестивалю? Організатором та ініціатором цього фестивалю виступає наш фонд сприяння 25-й Січеславській бригаді в особі його засновника та голови Кучинського Віктора Ігнатовича та наші друзі та партнери «Дніпропоп». З якою метою організовуєте? Знаємо, що фестиваль благодійний. Яка ціль поставлена перед ним? Ціль – це збір коштів на потреби 25-ї бригади для закриття потреб наших бійців. Насамперед, це дрони. Дуже потрібні дрони. Кожну секунду, кожну хвилину. В якій кількості плануєте зібрати? На яку кількість дронів? Максимум. Не ставимо ніяких планок. Максимум, що зможемо взяти – все наше, скажімо так. І це все нашим хлопцям 25-й бригаді? 25-ї бригади, так. Чому саме у метро ви рішили проводити такий фестиваль? Безпека людей. Поперед це, сьогодні це найважливіше, щоб це було безпечно, щоб люди могли приходити та не, як це сказати, не переживати за своє благополуччя. Дійсно, ми знаємо, що останнім часом ворог ще більше активізувався, агресивно атакує нашу країну. І тому безпека на першому плані. Скажіть, скільки там можливо розмістити учасників, скільки людей, чи це реально проводити там дійсно фестиваль прям? Так, це можливо, ми вже його проводили, це не перший наш опит, так би мовити. Там, в принципі, реально вмістити до 1000 людей, так? Можливо, здається. Навіть до 2000 можливо, людей. Навіть до 2000. Ну, в іделі планується, да, хоча б десь біля 1000. Ми, звичайно, що максималісти, хочемо більше, але будемо раді будь-якій кількості людей. Це все одно буде гарна підтримка для наших артистів і підтримка для військових за допомогою донейтів. Так. Хто виступає учасниками цього фестивалю? За артову програму, скоріше, я вам розкажу. Так. Виступають гурти або дніпровські, або люди, які мають коріння з Дніпра. Це гурт «Курс валют», це Шип Херсан, артист, це Андрій Пармалій, саксофоніст та перформер, він їде з Києва. Це гурт «Варнякання» в складі Антона Сліпакова і Андрія Соколова. Це гурт «Монотон», це «Валакос», це Ігор Ялівець. І ще ведучим в нас буде Олександр Сертюк. Це представник театру абсурду «Горобчик». І він буде проводити в нас аукціони. Тобто не лише дніпряни, так і нашої області, а й гості, так і так, відомі творчі звичайно. Особистості. Скажіть, будь ласка, як вони ставали учасниками? Ви обирали їх, чи вони подавали заявки якісь? Дивіться, так як «Дніпропоп» – це музичний лейбл, який базується в Дніпрі, це резиденти нашого лейблу. Не обов'язково, що вони самі живуть в Дніпрі, але, як я вже сказав, в них або коріння, або вони часто бувають тут і надихаються нашим містом. І саме тому ми обрали саме такий склад або наших резидентів, або наших близьких друзів. І це саме ті артисти, які зараз активно гастролюють Україною, а до повномасштабного вторгнення ще й Європою, поки були відкриті кордони. І вони представляють як Дніпро, так і Україну на міжнародній музичній арені. Свою творчу діяльність не припинили, так? Так, звичайно, тільки посилили. І що буде представлено в рамках фестивалю? Що можемо побачити? В рамках фестивалю ми зможемо побачити виступи артистів, ми зможемо почути благодійні аукціони, які будуть проводити наш ведучий. На фестивалі буде декілька локацій з продажем мерчу, який буде робитися саме на фестивалі. Тобто будь-яка людина зможе принести, наприклад, свою футболку, і на ній буде розміщено логотип або 25-ї бригади, або логотип Дніпропопу, або все разом. І буде ще декілька атракцій. Люди, які прийдуть, зможуть на місці це побачити і почути, і прийняти участь. І фотозони будуть, декілька фотозон. Так, да. Так, звичайно. Якісь обладнання спеціально в цьому стилі, чи
Які вони? Тематичні? Ну, це буде сюрпризом. Давайте це залишимо. Трошки інтриги. Будуть разом з сюрпризами від військових, які нададуть деякі штуки. Атрибутику. Так, да. Так. Угу. Список учасників вже затверджений, чи можливо ще хтось може додатись? Ні, список учасників затверджений і він ось таким і буде. Угу. Чому саме електронну музику обрали для фестивалю? Орієнтація на молодь. Орієнтація на молодь та заохочення молоді до волонтерського руху, щоб вони розуміли, що бійцям потрібна підтримка. Підтримка потрібна кожен день, кожні свої дії вони повинні спрямовувати на допомогу ВСУ і бійцям 25-ї бригади в тому числі, звісно. Так, цікаво, скільки триватиме сам фестиваль і на які результати ви очікуєте? Триватиме він від 15 до 21 години, це 6 годин. Да. Результати, ну, ми оптимісти. Будемо. Так, як вже казали, результати ми сподіваємося зібрати якомога більшу суму, щоб придбати на неї якомога більше дронів. Ну, а ще результати ми хочемо, щоб молодь Дніпра послухала, почула класну електронну музику, яка народжується в Дніпрі, і щоб усі отримали задоволення, а ще й при цьому допомогли Збройним силам. Дякую. Що буде представлено от саме з музики? Ви розповідали, так, за жанри, ми зрозуміли, електронна музика, скільки це, як ця підготовка тривала і як це все вдавалось зробити? Дивіться, ну, кожен артист, звичайно, що виступає в своєму жанрі, в деяких артистів це Dark Wave, в деяких артистів це техно, в деяких артистів це spoken word. Це різножанрова історія, але все усіх них об'єднує електронна складова в їх музиці. Готувалися вони, я думаю, довго від початку свого заснування гуртів. Як я вже казав, вони ці програми відкатали вже Україною, Європою. Але все одно, саме на наш фестиваль, вони готовлять, кожен з артистів готовить якийсь або новий трек, або якусь нову родзинку, щоб було цікаво саме в Дніпрі це почути. Чи проводили якісь, можливо, репетиції, чи разом зберетесь вже саме на день фестивалю? Як таких репетицій не було, але ось приблизно зі схожою програмою, з лейблом «Дніпропоп», ми цим літом приїхали туром Україною, 9 міст були і тому, інші міста – Київ, Харків, Франківськ, Львів і так далі – змогли почути цю музику, цю програму, і вони їм сподобалися. От ви розповіли, що їздили містами. Скільки там людей доєднались? Який відгук від людей отримували в результаті проведення? Це залежно від міста до міста. Звичайно, що в Харкові або в... Ну, найбільше, звичайно, ми отримали людей в Києві, бо це столиця і там багато людей, в принципі. На другому місці був Харків. Якщо не помиляюся, там було щось від 300 до 400 людей. В трохи менших містах, звісно, що трошки менше людей, але в будь-якому разі, навіть якщо приходило 100 людей, наші артисти викладалися на повну і отримували кльовий фідбек від публіки. І все було супер. Олексій, ви зазначили, що вже не вперше організовуєте такий благодійний фестиваль. Як це було минулих разів? Розкажіть, будь ласка, порівняйте, чим буде відрізнятись цей цьогорічний благодійний фестиваль? Ну, трошки інакше, програма буде трошки інакша, трошки розширена. В минулому це був цікавий опит, тому що це було вперше. Ось ми, в принципі, знаємо тепер багато нюансів, що там потрібно для безпеки людей вже не там на місці. Ось, ну так, порівнювати я би не став, вже будемо порівнювати після цього фестивалю. Скільки вдалося минулого разу зібрати? Він так само збирався на допомогу? Да, звісно, це було допомога ЗСУ, звісно, дрони, це було два дрони. На два дрони? Да. Скільки, яка це вартість приблизно, ви знаєте? Це орієнтовно десь 200-250 тисяч гривень.
Розумію. Це, да. Це ще не зважаючи на затрати, тому що це ж організація теж потребує затрат, звісно ж. Як розуміємо, цьогоріч фестиваль буде більш масштабнішим і можливість зібрати на більшу кількість. Сподіваємось на це. Дронів. Це сподіваємося. Євгене, розкажіть, будь ласка, зі світлом, зі звуком, чи все вдалося владнати? Це підземне місце. Як це все технічні моменти підлаштували під метро саме? В нас є надійні підрядники, які знають, ну вони професійні, і вони знають, як підлаштуватися під будь-яке приміщення. Звичайно, що метро – це виклик для них, бо там нестандартна акустика, і метро, мабуть, коли проектувалося, не задумувалося як місце для культурних подій. Але, як я вже кажу, в них, в прокатників, досвідчені звукорежисери, досвідчена команда, і я думаю, що вже на місці, коли ми розставимо обладнання, ми зможемо налаштувати звук і світло саме так, щоб це було і комфортно і для людей, і для артистів, і щоб це звучало якісно і якнайкращим чином. Особисто для вас, чим є цей фестиваль, чому ви зважили взяти в ньому участь, можливо, він для вас є чимось особливим та незвичним? Для мене, звичайно, що це особлива подія, бо вона масштабна, але це не головне. Саме найголовніша мета – це, по-перше, підтримати та допомогти нашим військовим, які захищають нас, культуру, країну в цілому. По-друге, звичайно, як організатору, з досвідом, мені цікаво кожен раз ставити собі виклик і обирати все нову і нову локацію, і чим нестандартніша вона, тим цікавіше. Наприклад, два роки тому Дніпропоп проводив фестиваль в покинутому зоопарку на Монастирському острові. І це так само був виклик, але в метро ще цікавіше, бо такий шанс, мені здається, буває нечасто і треба його використовувати. Дякую. Олексій, особисто ви підтримуєте, так, 25-ту бригаду, ви спілкуєтесь безпосередньо з військовими. Да. Чи слухають вони таку музику? Що вони вам взагалі говорять про організацію такого фестивалю? Який фідбек отримуєте? Вони нас підтримують зеркально, скажімо. Як ми їх, так і вони нас підтримують в цьому. Вони розуміють, що це на підтримку їх. Ті, хто можуть приєднатися, можуть і приєднуватись. Тим паче, це не вперше, вони вже приїжджали нас тут минулого разу. Тільки підтримка, вони нас підтримують в усьому, як і ми їх. Будуть такі на фестивалі? Не можу сказати, напевно. Угу. Але здається, що було б класно. Було б здорово, да, але сказати. Ми очікуємо на сюрприз. Угу. Ми тоді теж очікуємо на сюрприз. Наскільки розрахована вся програма, скільки вона триватиме? Триватиме 6 годин з 15:00 до 21:00. І сподіваємося, що усі артисти встигнуть розкритися, будуть усі проведені усі аукціони, усі наші лоти будуть продані, і ми отримаємо побільше донатів на допомогу армії. Про те, що вдалося зібрати, десь звітуватиметься, де глядачі, люди зможуть дізнаватись? Обов'язково. Всі звіти – це сторінка Instagram, це сторінка Facebook, це наша сторінка в Telegram-каналах. Всі звіти, все буде. Обов'язково. Ну і про подальші плани трошки розкажіть. Можливо, щось будуєте надалі, щось хочете ще, якісь організовувати заходи для допомоги? Розширятись, більше заходи, більше зацікавленість людей, більше популяризувати це. Звісно, будемо якось розширятись. Анонсуйте, запрошуйте, коли саме, де, у котрі відбудеться все. Обов'язково. Зараз. Я думаю, запрошуйте людей. Я думаю, це про майбутнє. Так. А якщо про теперішнє, то, друзі, приходьте, будь ласка, 28 жовтня о 15:00 в метро, станція Вокзальна. Там відбудеться фестиваль електронної музики «Дніпропоп Underground», який зроблений для того, щоб допомогти нашій рідній Січеславській 25-й бригаді. Кожна людина, кожен донат дуже важливий для нас і для наших ВСУ. Для наших бійців. Приходьте обов'язково. Слава Україні! Героям слава!
Нагадую, ми сьогодні говорили про Дніпро Поп Андеграунд, благодійний фестиваль електронної музики у Дніпрі. В гостях нашої студії були заступник голови фонду сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді Олексій Венжега та співзасновник лейблу Дніпро Поп Євген Гончаров. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. До зустрічі в ефірі.